Закарпатців просять упізнати жінку, яка частково втратила пам'ять. Цими днями у Тячівську міську раду звернулися лікарі Рівненського центру соціально-психологічної допомоги з проханням про допомогу. Медики просять упізнати жительку Тячівського району, яка частково втратила пам'ять. Жінка вказує своє прізвище як Мак, Угляй або Немеш. За словами жінки, звати її Людмила Юріївна. Вона 1957 року народження. Якщо хтось впізнав жінку, зателефонуйте на номер гарячої лінії Тячівської міської ради, який ви бачите на своєму екрані, зазначили у міськраді.